Я ніколи не грав. Ви не грали у гру? Я займаюся оповідями та емоціями, а не грою. Якщо гра така добра, як ця, вона дає стільки ж емоцій, як і оповідання. Тільки не кажи, що ігролад емоційніший за кат-сцени. Кат-сцени нудні. Я їх пропускаю. О, ні. Ні-ні-ні. Я покажу тобі силу оповіді, хлопчику. Дівчинко. Добре, файно. Але спершу я покажу вам силу гри, старий. Хапайте контролер. Вау, це миша. Почнімо спочатку.